Усіх лідерів так званої бурштинової мафії суд взяв під варту. Нагадаємо, головні фігуранти справи, а їх п'ятеро, зараз знаходяться у Києві. Їм інкримінують створення злочинної організації, хабарництво та незаконні оборудки із бурштином. Однак підозрювані можуть сплатити застави і вийти на волю. Найбільша сума визначена для заступника прокурора області Андрія Боровика – майже 10 мільйонів гривень. Для підполковника СБУ – 5 мільйонів 200 тисяч гривень. Решті фігурантів від 2 мільйонів 700 тисяч гривень до 5 мільйонів. На момент підготовки програми до ефіру невідомо, чи хтось із спільників вже вніс заставу.